Слава Ісусу Христу! Благословен Бог наш, який зібрав нас всіх на цьому місці. Дорогі брати та сестри, ми прийшли сьогодні з радісними серцями, тому що ми маємо ще цей хороший час, ми маємо ще мир в нашій землі, ми маємо ще можливість слухати Слово Боже, ділитися ним, розповідати про Господа нашого, хвалитися ним. Собою хвалитися не будемо, тільки ним ми будемо хвалитися. Ми будемо сьогодні складати подяку тому, хто помер за тебе і за мене на Голгофському хресті, но він третього дня воскрес, згідно з Писанням. Він воскрес і дав тобі і мені надію на вічне щастя в раю, щоб бути там разом із ним. Ми будемо також заглядати в Слово Боже і навчатися в ньому. Слово Боже написане святими Божими мужами, натхненими Духом Святим, яке передає вічні і звічні істини, і воно вчить нас, як нам жити, як нам поступати, що нам робити у цей нелегкий для нас час. Ми будемо для нашого наставлення читати книгу «Євангеліє від Марка», 5 глава, 24 вірш, де написані такі слова для нашого наставлення. «За ним ішло багато народу, і тиснули на нього. І ось жінка, що хворіла на кровотечу 12 років, багато потерпіла від багатьох лікарів і витратила все, що в неї було, і не дістала ніякого полегшення, але їй стало ще гірше. Почувши про Ісуса, пробившись ззаду в натовпі, доторкнулась до одягу його, бо говорила: якщо хоч доторкнусь до одежі його, то видужаю. І зразу припинилась у неї кровотеча, і вона відчула тілом, що зцілилася від недуги. І негайно Ісус відчув у собі, що вийшла з нього сила. Звернувся до народу і сказав: хто доторкнувся до одягу мого? Ученики сказали йому: ти бачиш, що натовп тисне на тебе, і ти говориш, хто доторкнувся до мене? Але він оглянувся навкруги, щоб побачити ту, яка зробила це. Жінка ж, знаючи, що з нею сталося, зі страхом і трепетом підійшла, впала перед ним і сказала йому всю правду. Він же сказав їй: дочко, віра твоя спасла тебе, іди з миром і будь здорова від недуги твоєї. Ми прочитали чудовий епізод з Біблії. Є дуже хороші місця в Біблії, які нам до серця. І я думаю, що для всіх нас цей епізод важливий. Ми бачимо, що жінка протратила всі свої гроші на лікарів, все, що мала, всі свої ресурси, але вона не отримала бажаного. Вона прийшла ще до гіршого. Ні порятунку, ні здоров'я, ні грошей. Ви знаєте, яка типова картина сьогодення. Нічого не допомагає. Багаті тратять ці гроші свої на здоров'я. І вони залишаються і без грошей, і здоров'я. Їм не допомагає. Бідні спочатку тратять ці свої гроші, потім вже більше уповають на Господа. Но що ще примітно в цьому епізоді? Я побачив дуже хорошу сторону цієї жінки. Хоча про неї написано так, ми читали, якась жінка. Ми читали, якась жінка, якась одна, невідомо, ні імені його, нічого не написано, просто якась жінка. Але написано про її дуже хорошу рису, яка мені дуже імпонує. Написано, що вона не була бездіяльною. Вона щось робила. В неї ніколи не опускалися руки. Вона боролася. Спочатку вона боролася своїми наявними фінансами, ресурсами, які були в неї. Потім, коли це нічого не дало, і гроші закінчилися, жінка вирішує боротися далі. Вона звертається до Ісуса, вона не опускає рук, це не для неї. І вона каже собі таке примітне слово: якщо доторкнусь хоч до одежі його. Тут велике значення має слово «хоч». Якщо хоч я доторкнуся, тобто хоч, це підкреслює таке, що якщо я зроблю хоч таку маленьку дію, такий маленький вчинок,
доторкнуся всього лиш навсього до його одягу, то я видужаю. Ось така сильна віра в цієї жінки. І коли жінка так сказала собі, вона отримала те, що вона очікувала, вона отримала зцілення. Як потрібно це нам з вами сьогодні? Який важливий момент з Біблії? Зараз наша країна переживає дуже нелегкі часи. Прийшла спустошлива війна. І ворог лютий, він йде через наші міста і села, спустошує наші міста. Чоловіків, жінок, дітей не зупиняється ні перед ким. І в нас виникають запитання, як же перемогти? Де взяти цей рецепт? І я скажу, що однозначно на ці питання відповідає Біблія, яка відповідає на всі питання нашого життя. Не сумніваємося. І ми розуміємо, навіть з цього епізоду, що якщо Україна проб'ється через груди невіря, сумнівів, якщо вона глибоко та всім серцем навернеться до Ісуса Христа, якщо вона, як було сказано сьогодні, пастором дуже гарне слово, наблизиться до Ісуса, якщо вона доторкнеться, хоч доторкнеться, як написано в цьому епізоді Біблії, хоч доторкнеться до Нього, то Він допоможе нам. Написано, що Йому дана всяка влада на небі і на землі. Він може це зробити. О, якби українці сьогодні пізнали, хто такий Бог, то це би було для нас порятунком. Ми сьогодні бачимо різних людей. Я був там батьків, також і там приїжджають дуже багато різних людей зі Східної України. І ми бачимо також, що є люди прості, як і ми, дуже-дуже хороші, вони друзі наші. І ми, як кажуть, ми любимо їм всім серцем, але ми побачили також і людей інших, які приїжджають, скажімо так, з грошима, і вони надіються тільки на гроші свої. Вони зовсім не уповають на свого Господа, вони зовсім не звертаються до Нього, вони не надіються на Нього, і вони не хочуть Його знати, тому що все їхнє уповання на гроші їхні. І вони думають так, ми ще тут погуляємо, на Західній Україні, поки є можливість, а там, якщо прийде ворог, у нас є гроші, ми не пропадемо. Подамося за кордон і будемо далі ще там жити і веселитись. Але не забуваємо, дорогі брати і сестри, що перемога наша тільки від Господа. Він дивиться на кожну людину. Він зважує сьогодні, як ніколи, наші вчинки. Він дивиться, що ти навчився в результаті цієї війни. Яка війна є? Це допущено Господом Богом. Допущено це тому, що ця війна має певні цілі. Господь хоче щось досягти тим, що Він діє, тим, що звершується Його Господа, Його воля. І ви знаєте, Бог може навіть одним словом зупинити цю війну. Але оскільки вона продовжується, то це свідкує про те, що ще Бог не досягнув поставлених цілей. Я зачитаю ще Євангелію від Луки для нашого наставлення. 8 розділ, 40-й, 42-й, потім 49-й, 56-й вірш, де написані також дуже корисні і повчальні для нас з вами слова. «Коли ж Ісус повернувся, народ прийняв Його, бо всі чекали на Нього. І ось прийшов один чоловік на ім'я Яїр, який був начальником синагоги. І припавши до ніг Ісусових, він благав його увійти до нього в дім. І була в нього єдина дочка років 12, і та помирала. Коли ж він ішов, народ тиснув його. І далі 49-го вірша. Коли він ще говорив це, приходить один з дому начальника синагоги і говорить йому: «Твоя дочка вмерла, не турбуй більше вчителя». Ісус же почув це і сказав йому: «Не бійся, тільки віруй, і спасена буде вона». Прийшовши в дім, не дозволив увійти нікому, крім Петра, Івана і Якова, та батька і матері тієї дівчини. Всі плакали і ридали за нею, а він сказав: «Не плачте, вона не вмерла, але спить». І глузували з нього, знаючи, що вона вмерла.
А він же, виславши всіх геть, взяв її за руку і виголосив: «Дівчино, кажу тобі, встань!» І повернувся дух її, і воскресла вмить, і звелів дати їй їсти. І здивувалися батьки, а він же повелів нікому не казати про те, що сталося. Ось другий, дуже чудовий і цінний для нас епізод із Слова Божого. Яїр, начальник синагоги, всім серцем приходить до Ісуса, кланяється йому до ніг з великою надією, з великою вірою в своєму серці, бачачи, що його руками робляться такі чудеса. І він сам для себе вірить, що цей чоловік посланий з неба Господом Богом. І він поклоняється йому і каже йому свою проблему. Але тут стається одно але. Написано, що приходить один, хтось один, якийсь один з дому начальника синагоги. І він каже: «Твоя дочка вже померла. Не турбуй вже вчителя. Це вже нема користі. Тобі вже нічого не поможе. Твоя дочка вже померла. Навіщо ти звертаєшся до вчителя?» Він вибиває віру з-під ніг Яїра. Здавалося, Яїр зовсім потух в ньому. Пропала всяка віра. На щастя, Ісус, який почув це, який був тут поряд, отак і в нашому житті, дорогі брати і сестри, сказав йому: «Не бійся, тільки віруй». Як добре, що Ісус завжди вчасно, в такі хвилини, коли руки в нас опускаються, приходить і каже тобі і мені: «Не бійся, тільки віруй, і спасена буде вона». Не вірили також і плакальники. Плакальники, які голосили, написано, які голосили і ридали за нею. Ісус сказав їм: «Не плачте, вона вмерла, але спить». І він це знав, він знав про це абсолютно точно. Але написано, що вони глузували з нього, знаючи, що вона вмерла. Отже, вони також були повністю зневірені. І коли всі зневірені, приходить Ісус. Він приходить, він могутній і славний Бог наш. Він приходить, він підкріпляє всіх у вірі. Він дає нам спасіння. Він розрішає найважчі ситуації в нашому житті. І Господь воскрешає маленьку дівчинку. Ісус показав, хто він і яку він владу має. Дякую Богу за те, що Бог вчить нас ніколи не опускати рук. Яїру здавалося, що це вже кінець. Нема для нього порятунку. Прийшов один з його ж синагоги і сказав йому: «Та що ти там звертаєшся до Ісуса? Вона ж померла. Не турбуй більше вчителя». Але Ісус зробив неможливо. Як приємно, що в цій ситуації і в попередній ситуації, де ми читали, Яїр і всі присутні настільки підкріпилися у вірі. Слава нашому Господу! Ми прочитаємо книгу Суддів, 6 розділ, 11-16 вірш, де написано: «І прийшов ангел Господній і сів у Офрі під дубом, що належав Іоасу, нащадкові Авіазеровому. Син його Гедеон вибивав тоді пшеницю в точилі, щоб сховати від маніанітян». І вже перед нами відкривається картина. Гедеон вибиває пшеницю в точилі, яке призначено для винограду, для того, щоб заховати, що в нього є пшениця. Ось яка погана ситуація в Ізраїлі. Над ними панують мадіанітяни. І ангел Господній з'являється Гедеону і говорить йому: «Господь з тобою, чоловіче сильний». Як добре і як гарно ангел Господній привітався з Гедеоном. Він сказав: «Господь з тобою, чоловіче сильний», каже ангел Господній Гедеону. Але ж Гедеон, сповнений сумнівів, відчаю в таких ситуаціях, яких переживає він і його країна, і каже: «Господарю мій, якщо Господь з нами, то чому сталася з нами ця біда? Де всі чудеса його, про які розповідали нам наші батьки, говорячи: з Єгипту вивів нас Господь? Нині залишив нас Господь, він віддав нас в руки мадіатян». А Господь споглянув на нього і сказав: «Іди ти з твоєю цією силою і спаси Ізраїля від руки мадіанітян. Я посилаю тебе». Але Господь, але Гедеон знову ж, людина
яка сповнена сумнівами, і в якого руки опущені, говорить: «Господи, я спасу Ізраїля, та ж моє плем'я в коліні Манасіївному найбідніше, і я в домі батька мого наймолодший». Ось так відповів Гедеон. Але Господь сказав йому: «Я буду з тобою, і ти подолаєш мадіанітян як одну людину». І далі Господь робить вказівки дуже цінні для Гедеона. Перше, що Господь сказав Гедеону, щоб явити їм свою силу: «Гедеон, народу з тобою занадто багато. Я не можу віддати мадіанітян у руки їх, бо народ цей загордиться переді мною і скаже: моя рука спасла мене». Отже, виголоси голосно для народу, що хто несміливий і хто боягузливий, а армію, яку зібрав Гедеон, налічувала 32 тисячі чоловік, нехай повернеться додому. І ви знаєте, повернулось аж 22 тисячі чоловік, залишилося тільки 10 тисяч сміливих людей, які готові були виступити в бій. Але Господь сказав Гедеону: їх також забагато. Господь вибрав собі з них, ми знаємо, я не буду повторятися, цю історію ми пам'ятаємо, Господь вибрав собі всього 300 чоловік, які мали виступити в бій, із військом, яке переважало їх, я не знаю, скільки разів, в 1000, в 2000, в 5000, я не знаю, дуже сильно переважало їх. Написано: мадіанітяни і амаликитяни, і всі жителі Сходу розташувалися в долині в такій безлічі, як сарана. Верблюдам їх не було числа, багато було їх, як піску на березі моря. І ось Господь пішов попереду. Пішов Гедеон і 100 чоловік з ним до стану. Всього 100 чоловік прийшли до стану, який налічував тисячі і тисячі чоловік. І вони всього лиш навсього засурмили в труби, розбили глечики, що були в їхніх руках, і тримали в лівій руці свої світильники, а в правій руці труби, і сурмили, і кричали: «Меч Господа і Гедеона!» І кожен стояв на своєму місці навколо стану. І стали бігати в усьому стані, кричали, кинулися втікати і перебили один одного. І далі Гедеон переслідує ворога. І закінчується ця історія гарними словами, що мідіанських двох царів Орива і Зива вбили, і голови їхні ввечері принесли до Гедеона за Йордан. Ось така розв'язка чудова цієї історії. Бог може все. Ми ще раз і ще раз пересвідчуємося з вами, що для нього нема нічого неможливого. Якщо ми не опускатимемо наших рук, якби важко не складалися обставини, якби трудно не було нам в нашому житті. Ми, християни, ми повинні стояти на передовій. Ви знаєте, є воїни, які стоять на передовій. Вони захищають нашу вітчизну. Ми кожного дня молимося за них багато разів. Але і ми також воїни Ісуса Христа. І ми також стоїмо в наших молитвах, в нашій боротьбі на передовій. Нам ні в якому разі не можна опускати рук, нам не можна впадати у відчай. Слово Боже каже, застерігає нас, приповісті 24:10: якщо ти в день недолі знесилився, то мала сила твоя. Бог наш великий, Бог наш всемогутній. Про нього написано в книзі повторення закону 7:21, коли Господь сказав Мойсею: не бійся їх, бо серед тебе Господь, Бог твій, він Бог великий і страшний. Псалмоспівець Давид також не раз говорить про себе, що я мало не послизнувся. Але Давид завжди уповав на свого Господа. На завершення я зачитаю слова царя Давида з псалма його для нашого підкріплення: «Господь, скеля моя, не захитаюсь ніколи». Хай буде ім'я Господнє благословенно. Уповаймо на Господа, і ми не будемо посоромлені. А йому, нашому Господу, слава, честь і поклін повіки. Амінь.